В ефірі новини. Дивіться у випуску. Ситуація в Ізмаїлі на 48-й день війни. В Ізмаїлі відкрито черговий дитячий садок. Як працює Ізмаїльський відділ пенсійного фонду? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. Триває 48-й день героїчного протистояння України російській агресії. Сьогодні, 12 квітня, міський голова Андрій Абрамченко провів прес-конференцію, на якій розповів про ситуацію в Ізмаїлі, ціни на продукти харчування та паливо. Докладніше розкаже наш кореспондент. Триває 48-й день героїчного протистояння українського народу російській агресії. Сьогодні, 12 квітня, міський голова Андрій Абрамченко у ході щоденної прес-конференції для місцевих ЗМІ розповів більш детально про ситуацію в Ізмаїлі. По-перше, очільник міста докладно розповів, у якому випадку почнуть свою роботу комунальні підприємства. В умовах відкриття комунального учреждення буде учреждення управління культури і туризму або відділ образування, обов'язкові умови наличие укрытий, выполняющие функцию бомбоубежища. Мы проверяем, готовим, когда открывается. Я говорил об этом, что не все коммунальные учреждения раньше строились из расчета наличия подвалов, которые можно использовать в качестве укрытий. Поэтому первым условием это наличие возможности, куда дети можуть спуститися при об'явленні воздушної тривоги. Що стосується продуктів харчування, на прилавках магазинів продукти є. Зокрема, ціни залишаються стабільними. Ціни залишаються стабільними, регулюються ринковими механізмами, а також працює наше управління економіки, яке проводить роздільну роботу серед підприємців, власників небольших магазинів, тому що крупні торгові сети они держат минимальную наценку и тем самым определяют общие цены в городе Ізмаїлі. Також Андрій Абрамченко нагадав ізмаїльчанам, коли завозяться продукти харчування в торгівельні мережі. По копейке машина будет сегодня, 10 копеек, а по Напушкиной супермаркет копейка машина будет в среду, а ТБ ежедневный завоз, в Таврі ожидают 3 фури. Вообще, я еще раз хочу сказать большое спасибо руководству сети Таврии, а благодаря их работе объем доставок в их сеть магазинов, супермаркетов, цены в городе Ізмаїлі стабильные и город снабжается бесперебойно. Рынок центральный городской, соответственно, реагирует ценами, исходя из цен Таврии. Наявність та завезення бензину, дизельного палива та автогазу місто теж контролює. Авіамалакс. Значить, всі види топлива и виды бензина сегодня есть в наличии на всех заправках. Бензин 95-й Energy, 92-й и дизельное топливо не более 30 литров. А на улице Шевченко по талонам газ без ограничения. Газ есть по 26-37 на весь. Газ завезли. На Воге отпускается только по талонам и топливным картам. Свободные продажи, дорогой вид бензина 95-й «Мустанг». Цена газа по талону 27,50. ОКО. Свободные продажи, бензин 95-й «Пульс» не более 20 литров, 95-й «Евро» по 10 литров, дизельное топливо «Евро» не более 20 литров, дизельное топливо «Пульс» не более 40 литров. Очередей на заправках нет. Это ежедневная заправка, она сняла ажиотаж давно уже в городе Ізмаїлі. Поэтому проблем по снабжению топливом нет. И регулирование отпуска до 20 литров ізмаїльчани воспринимают нормально, потому что это не дает возможности делать накопления на будущее, а дает возможность заправляться всем в течение дня. Міський голова Андрій Абрамченко докладно розповів стосовно пасажирських перевезень в Одесу та Київ та окремо про роботу потягу «Південна Пальміра». Інформація по поїзду «Южна Пальміра». Він вийшов в стабільний ритм, коли був длинний був комендантський час. Один день не було движення. Сьогодні 23-28, сьогодні він виходить
из Одессы на Измаил, и завтра в 6 утра он обратно едет в Одессу. Три вагона купе, один вагон люкс. Измаильчанец, в принципе, пользуется этим поездом, как в Измаил, так и с Измаил. Значит, по перевозкам Одесса и Измаил без изменений. Значит, все из Измаила в Одессу, Одессу и Измаил, все рейсы, они остались прежними. Информация о перевозках пассажиров в Киев и Измаил. Он, значит, сегодня в 10 часов ушел автобус с Киева, завтра на 10, 14-го не будет отправлений, 15-го на 10, посадка на центральном вокзале в Киеве. Из Измаила сегодня было отправление в 7 утра, завтра отправлений не будет, послезавтра в 7 утра. Додатково очільник міста зауважив і щодо пасажирських перевезень в Європу. У нас стабільно зараз почалися рейси за границю в Європу. Автобус Ізмаїл Варна, Ізмаїл обратно. Отправлення з Ізмаїла район першої школи, картинна галерея. Сьогодні перший рейс 8:30, другий рейс 10:30. Два рейси в день. А далі 13-го. Так же самое, первый рейс будет 8:30, второй рейс 17:30. Измаил, Варна, София, Измаил. Также отправление с Измаила, район первой школы, картинная галерея. Отправление с Варны, Софии, центральный вокзал. Значит, отправление с Измаила, первый рейс 17:30. Завтра будет. Я оставлю, потом переснимите. Измаил, Бухарест, ежедневно начинает курсировать автобус. С Измаила, с Одессы он идет в 9 часов, с Измаила в 14 часов. Измаил, Кишинев без изменения, пригород, межгород без изменений. Катерина Косильова, Наталя Маленко для програми новин. Сьогоднішнього дня в Ізмаїлі працює один черговий дитячий садок, який будуть відвідувати діти, чиї батьки працюють у сфері життєзабезпечення міста. Всього надійшло 120 заявок від ізмаїльчан, які мають потребу повести своїх дітей до дитсадка. Докладніше дивіться у сюжеті. Сьогодні, 12 квітня, в Ізмаїлі відкрився один черговий дитячий садок, який будуть відвідувати діти, чиї батьки працюють у сфері життєзабезпечення міста. Всього надійшло 120 заявок від ізмаїльчан, які мають потребу повести своїх дітей до дитсадка. У якості чергового дитячого садка міська влада обрала садок «Тірімок», який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 5/1. Він розташований у густонаселеному районі міста. Автобусними маршрутами до нього можна дістатися з будь-якої точки. А в перспективі цей садок взагалі може приймати у своїх стінах 290 дітей. Як стало відомо, у підвалі Тірімка було проведено роботи з відведення зливових стоків, зроблено освітлення, вентиляцію, встановлено санвузли, раковини, стільчики та постелено килими. Адже головною умовою для відкриття цього дитсадка була можливість переобладнання підвалу під бомбосховища на випадок повітряної тривоги. Всі необхідні роботи, зв'язані з укриттям, виконані. Садик може бути відкритий, 120 малышей. Продукти питання закуплені. В майбутньому планується відкрити ще два дитячі садки такого ж планування. Однак проблема в тому, що, на жаль, не всі дошкільні заклади в Ізмаїлі мають підвали, які можна переобладнати під укриття. Не во всіх дитячих садах є підвальні приміщення, які можна було б використовувати для укриття. Це, як правило, дитячі сади останніх, ну, десь 80-х років постройки, в которых, в принципе, есть подвальные помещения, да, они не полно, ну, не прямо там 2 метра, но малышам там будет комфортно. Коли міська адміністрація визначиться з тим, які дитячі садки можна відкрити, будуть проведені необхідні роботи з обладнання бомбосховищ. Їх треба переділити, провести необхідні роботи. Це вентиляція, це внутрішній ремонт, це недопущення проникновення ливневих стоків, які предусмотрено. В принципе, для обычных нормальных подвалов, куда ему ходить, есть специальные дренажные ямы. Но если там будет находиться укрытие, то поток надо поменять, чтобы там не было этих дренажных специальных колодцев, если мы там хотим разместить малышей во время объявления воздушной тревоги. Які саме дитячі садки відкриють слід за Тірімком і коли це станеться? Міський голова Андрій Абрамченко пообіцяв повідомити найближчим часом. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Ситуація в пунктах пропуску на західному кордоні залишається контрольованою. У порівнянні з попередньою добою відмічається зменшення інтенсивності пасажиропотоку. Про це інформує Державна прикордонна служба України. Дивіться далі. Державна прикордонна служба України інформує про обстановку на західному кордоні. За добу 11 квітня західні кордони України з ЄС та Молдовою перетнули понад 62 тисячі осіб та майже 14 тисяч транспортних засобів. У порівнянні з попередньою добою відмічається зменшення інтенсивності пасажиропотоку. З України минулої доби вибули понад 35 тисяч осіб. Майже 23 тисячі з них перетнули кордон з Польщею. Решта прослідували до інших країн-членів ЄС та Молдови. До України за минулу добу прибули понад 27 тисяч осіб, 24 тисячі з яких українці. Оформлено майже 390 транспортних засобів з гуманітарними вантажами. Рекомендуємо відстежувати завантаженість пунктів пропуску для перетину кордону до ЄС і Молдови на Facebook-сторінці Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Дані оновлюються кожні 3 години. Нагадуємо, пропуск осіб через державний кордон здійснюється уповноваженими службовими особами Державної прикордонної служби України за дійсними паспортними чи іншими передбаченими законодавством та міжнародними договорами документами. При цьому у виключних випадках прикордонники можуть приймати окремі рішення щодо пропуску осіб, які їдуть за кордон з гуманітарною метою в пошуках захисту від російської агресії. Чим більше документів, виданих державними органами України, така особа зможе пред'явити під час паспортного контролю, тим легше можна прийняти рішення щодо її пропуску. Також прикордонники можуть враховувати, чи велися бойові дії, чи працюють ЦНАПи та інші державні установи в регіоні, з якого прямує людина. Зазначимо, у випадках, визначених законодавством, для перетинання державного кордону громадяни, крім паспортних документів, повинні мати також інші підтверджуючі документи. Наталя Гаврилова для програми новин. Прикордонники Ізмаїльського загону в пункті пропуску Виноградівка виявили підроблені документи на Рено. Автомобіль під керуванням нашого співвітчизника слідував через пункт пропуску Виноградівка до Молдови. В ході ідентифікації транспортного засобу охоронці кордону виявили, номер кузову не збігається з номером, зазначеним у свідоцтві про реєстрацію. Окрім цього, сам документ на автомобіль має ряд ознак повної підробки. По даному факту направлено повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, а саме підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збудше використання підроблених документів, печаток, штампів. Не дивлячись на ситуацію в країні, державні служби налагоджують свою роботу. Як працює Ізмаїльський відділ обслуговування громадян номер 7 Головного управління Пенсійного фонду, розкаже Анастасія Грекова. Ізмаїльський відділ обслуговування громадян номер 7, сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України, працює у звичайному режимі в повному обсязі. З понеділка по четвер з 8 до 17, у п'ятницю з 8 до 15:45. Прийом здійснюється за всіма питаннями особисто та у телефонному режимі. Як зазначає начальниця Ізмаїльського відділу обслуговування громадян номер 7 Тетяна Гудима, щодня працівники приймають по 90-100 телефонних дзвінків, надаючи вичерпні відповіді клієнтам Пенсійного фонду. Телефони гарячих ліній 5-92-25, 5-92-26, 093-48-58-902. Березневий перерахунок страхових пенсій відбувся. Звертаються до Ізмаїльського відділу обслуговування громадян із приводу зміни місця отримання пенсії. В цілому по Україні із заявами про отримання пенсії за тимчасово зміненим фактичним місцем проживання до органів Пенсійного фонду України звернулося 4102 особи щодо виплати в іншому відділенні Укрпошти та 5154 особи щодо здійснення грошових переказів через міжнародну платіжну систему MyTransfer у відділеннях Ощадбанку. Пенсійний фонд України за зверненнями осіб у квітні 2022 року надав більше 182 тисяч пенсійних послуг. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини. Одеські митники завадили вивезенню з України старовинних монет. Поціновувачем старожитностей виявився громадянин України, який прямував до Румунії автомобілем через пункт пропуску Орлівка. Незважаючи на наявність культурних цінностей, для проходження митного контролю він обрав зелений коридор. У такий спосіб наш співвітчизник декларував діями про відсутність у нього будь-яких товарів та предметів, заборонених до переміщення через митний кордон України, або таких, що потребують відповідних дозволів та декларування. Проте під час митного огляду
транспортного засобу. Одеські митники спільно з представниками СБУ та прикордонниками виявили колекцію старовинних монет. Вони знаходилися в окремій коробочці серед особистих речей. Будь-яких дозвільних документів на право переміщення через митний кордон України культурних цінностей у громадянина не було. За виявленим фактом складено протокол про порушення митних правил за ознаками частини 1 статті 483 Митного кодексу України. Монети вилучено, їх остаточну цінність визначить нумізматична експертиза. На Одещині поліцейські оперативно затримали трьох чоловіків за хуліганство із застосуванням зброї. Дві події сталися в Одесі. Молодик, влаштувавши конфлікт із 25-річним перехожим в центрі міста, вирішив підкріпити свої аргументи залякуванням та, діставши з автомобіля зареєстровану рушницю, вистрілив у землю. В Києві нетверезий уродженець Житомирської області нецензурно лаявся на випадкових перехожих, а у відповідь на прохання припинити галас тричі поцілив у 42-річного одесита з пістолета, ймовірно, травматичної дії. Життю потерпілого нічого не загрожує, він відбувся легкими травмами. В Ізмаїлі містянин вирішив розважитися та влаштував стрілянину. З вікна із зареєстрованого нарізного карабіна він випадково влучив у шибки двох жительок сусіднього будинку. На щастя, в результаті його дій ніхто не постраждав. Знаряддя злочину в правопорушників вилучили. Пістолет житомирянина направили на експертизу. За хуліганство, скоєне з використанням вогнепальної зброї, чоловікам загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. П'ятьох жителів Одещини правоохоронці притягують до відповідальності за майнові злочини. Зловмисники зазіхнули на майно товариша, односельців і навіть дітей. Жителі Білгород-Дністровського району проникли до будинку односельчанки, поки вона ходила десь у справах. Зірвали замок на дверях, взяли близько 3 тисяч гривень та продукти харчування, але були затримані поліцейськими на гарячому. Зловмисники пояснили, що хотіли покращити своє матеріальне становище, втім вони пішли неправильним шляхом. Тим самим шляхом пішов і 26-річний житель Ізмаїльського району. Молодик проник до обійстя односельчанки і виніс на продаж більше 150 кілограмів вугілля. Та реалізувати задумане зловмисник не встиг, по гарячих слідах його викрили поліцейські. Ще цинічніше вчинив 25-річний житель Березівського району, обікравши товариша. Зустрівся з ним біля магазину, випив за зустріч, а тоді пішов до нього додому і викрав кілька мішків кукурудзи. Зловмисник продав зерна за 600 гривень. Втім, поліцейські швидко встановили і продавця, і покупця краденого майна. Опинився серед правопорушників і неповнолітній хлопець – 17-річний житель Білгород-Дністровського району. Заради комп'ютера молодик обікрав дитячий садочок. Вночі пошкодив вхідні двері до шкільного закладу і викрав комп'ютер, клавіатуру та мишу до нього загальною вартістю 18 тисяч гривень. Правоохоронці протягом доби встановили зловмисника. Наразі усім правопорушникам за скоєне загрожує позбавлення волі. Вкотре нагадуємо, під час воєнного стану відповідальність за майнові злочини в рази суворіша. Завершуємо наш випуск статистикою захворювання на коронавірус. Станом на ранок 12 квітня у лікарні Саф'янівської сільської ради перебувають 24 пацієнти. З них з COVID-19 – 5. До Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги за останню добу не надійшло жодного звернення. На амбулаторному лікуванні 5 пацієнтів із підтвердженим ПЛР. На стаціонарному лікуванні з підтвердженим COVID знаходяться 3 пацієнти, на амбулаторному – 5. Всього в Ізмаїлі хворих на COVID – 8 із Мальшан. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 31 гривню 56 копійок, продати за 32 гривні 90 копійок. Євро купівля 35 гривень 22 копійки, продаж 36 гривень. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу, 13 квітня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду, вранці та вдень 15-18 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 13-15 градусів. В Одесі хмарно, великий дощ. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-6 градусів тепла. Вдень 7-9 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismailtv.com, а також у YouTube-каналі ismailtv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.